Про історію маленької Златки Дудаш ми раніше вже розповідали у своїх сюжетах. Дівчинка народилася глухою і потребувала операції по встановленню імпланту кісткової провідності Баха. У Виноградові задля того, щоб зібрати кошти на лікування та реабілітацію дівчинки, провели ряд акцій, серед яких і благодійний фестиваль духовної пісні. Малюку всього один рік. Вартість імпланту кісткової провідності становить 850 тисяч гривень. Його дівчинка отримала за рахунок державного забезпечення. Однак подальша реабілітація дитини теж вимагає багато коштів, яких у родини немає. Дитина народилася з повністю відсутніми слуховими каналами. Це є двостороння атрезія слухових проходів і двостороння мікротія вуха. Імплант кісткової провідності дівчинці був життєво необхідним, адже без нього вона нічого не чула і не могла повноцінно розвиватися. Реабілітація дитини – це складний і дороговартісний процес. У мами Златки таких грошей немає, тому всі небайдужі долучилися до збору коштів задля того, щоб подарувати дівчинці можливість чути. Благодійні збори краян склали 45 тисяч гривень. Однак навіть цього було недостатньо, тому вагомий внесок у цю справу зробили народний депутат України Владіслав Поляк та депутати Закарпатської обласної ради Йосип Фізиші та Іван Матрунич. Вони і додали 55 тисяч гривень, яких не вистачало. Операцію дівчинці зробили цього тижня у Києві. Мама Златки розповідає, що все пройшло успішно. Златка слухопротезована імплантом кісткової провидимості Баха. Ми вчимося чути, вчимося сприймати звуки, будемо вчитись потихеньку розмовляти. Хочу висловити свою подяку народному депутату України Владіславу Поляку, депутатам Закарпатської обласної ради Йосипу Фізиші та Івану Матруничу, помічнику консультанту народного депутата Владіслава Поляка Ігорю Вантюху, голові громадської організації «Я чую з Кохлер» Людмилі Сворень, депутату Закарпатської Виноградівської міської ради Михайлу Роману та всім небайдужим людям, які допомогли нам на цьому шляху до світу звуків. Вже відтепер у поведінці малюка спостерігаються позитивні зміни. Вона така активна, їй все цікаво, вона так десь щось шерудить, вона шукає, звідки йде звук, так вчиться. Активно така стала, жива. Наразі Злата чує мінімально. Кожні 3 тижні гучність звуку буде збільшуватися. Нам потрібно кожного дня по 2 години розбиті на цілий день займатися з дитиною, вивчати звуки, щоб вона все собі запам'ятовувала в свій пасивний словник. Також потрібно консультації сурдолога, логопеда постійні. Кожні 3 тижні ми маємо їздити на налаштування мовленевого процесора. У подальшому з дитиною будуть проводитися систематичні заняття для розвитку звукового сприйняття. Найзаповітніша мрія стала реальністю. Завдяки небайдужим людям дівчинка нарешті отримала можливість чути.